Сьогодні в Україні лікарі, безперечно, є повноцінною медичною армією. Чимало з них добровільно пішли на фронт рятувати бійців в польових умовах. Решта працюють в екстремальних умовах під звуки вибухів. І сьогодні у Всесвітній день медсестер. Про важливість їхньої роботи будемо говорити з Вікторією Куксою, старшою операційною медсестрою лікарні «Охматдит». Вона з нами на зв'язку. Вікторія, вітаю з професійним вас святом. І дякую вам за ту працю, яку ви виконуєте на своєму фронті. Дякую. З початком повномасштабної війни ви не поїхали з Києва, залишилися працювати в Охматдиті. Зараз практично живете в лікарні. Розкажіть, будь ласка, наскільки сильно зросло навантаження на медиків з початку війни? Навантаження зросло дуже багато, тому що у нас було багато потерпілих. Ми приймали всіх, не має різниці якого віку, приймали навіть 89 років. Оперували, ми як операційне відділення, ми оперували, надавали медичну допомогу всім. Паралельно ми так само робили, підготовлювали операційні, тому що у нас були вони в старому корпусі, а тепер ми переїхали в новий. І в новий ми переїхали тільки за того, що було більш безпечніше тут, бо тут не було вікон. А так у нас там просто знаходиться воно на самому верхньому поверсі. І тому там вікна, і зразу було нашою адміністрацією зроблено, щоб ми приїжджали сюди і підготовлювали зразу. Це були в перші дні під обстрілами, під всім, виконували все, що потрібно, надавали медичну допомогу всім. А розкажіть ще, будь ласка, більше про нові виклики, які війна принесла з собою, тобто от у вигляді осколкових, кульових поранень. Скільки у вас таких пацієнтів, з якими труднощами доводиться стикатися вам, вашим колегам? Адже, як я розумію, раніше пацієнти з такими травмами були рідкістю. У нас було багато, в основному. Так, у нас були в основному поранення, припинилися планові втручання, дуже було уламків, доставали і багато, може ви бачили на наших сайтах, тобто, з таким, з яким ми ще не сталкувалися. А як проходило навчання, як ви справлялися з цією проблемою, тобто напрацьовували цей досвід? Не то, що було, у нас проводились навчання, але ми, з нашої роботи ми розуміли, що ми робимо, тому що ми знаємо наші інструменти, ми розуміли, що нам потрібно нашим хірургам. І тому особи навчання нам було не потрібно. Ми готували те, що ми вміємо, те, що ми знаємо, а ми свою роботу знаємо дуже добре. Тому навчання нам так і не довелося, щоб воно у нас було. А можливо, є якийсь пацієнт, чия історія вас особливо вразила? Можливо, розкажете про неї? У нас в самому початку 25 так трапилося, що вони не дотримувались комендантської години і вони попали під острів. І привезли зразу 4 чоловіки. І от вони нам дуже сильно запам'яталися. Це, як ви бачили, там був один із хлопчиків, де було поранення всього тіла. Так само там були і батьки, і ще одна дівчинка з кульовими. Мама. Я не знаю, я не пам'ятаю, що з мамою, але саме більше запам'яталося саме цих 4 людини. На жаль, не дуже добрий зв'язок маємо, але я вас вітаю зі святом ще раз і дуже вдячний вам за те, що знайшли час долучитися до нашого марафону. Це була Вікторія Кукса, старша операційна медсестра дитячої лікарні «Охматдит».